Дивись. Я вже якось постараюся. Добре. Дивись, дякую. Порошенко оголосив про перемир'я. Я мушу сказати, він публічно оголосив про перемир'я, але його симпатики все одно стрибають постійно на Зеленського, на тебе, на інших працівників Офісу Президента. Причому лунають якісь такі от постійні претензії, що там не забезпечені, не готові до війни, ну і таке інше, і п'яте, і десяте. І я вбачаю в цьому кампанію. Тобто, я розумію, як це працює, коли там спочатку якісь ломи їхні, та? Вони цю ситуацію зривають, та? Там, ну, Бірюков, умовно кажучи, там пише допис. Ви не поймите мене неправильно, я розумію, зараз воєнне час, але я не можу мовчати, тому що моя зранена душа, патріота, чоловіка не може на це смотрети. І розстріляйте мене, пожалуйста, за цю святую правду. Ну, десь так це, да? Ми знаємо, як Юра Бірюков пише дописи. І прибігає там екзальтованих чоловіків та жінок ціла купа, і вони починають це все робити. Чому так? Порошенко ж оголосив публічно, що він підтримує президента. Чи не означає, що він десь там з-під поли веде кампанію? Я, напевно, це знаю. Так? Да, у нього є 17 ломів основних, які отримали команду, і ми це знаємо. Що в день, коли він оголосив перемир'я, отримали команду мочити нас по будь-якому поводу. Ну, перша, це НАТО. Позиція, нібито ми відмовляємося від НАТО. Ну і далі там неготовність до війни, і гарні дороги замість оружия, по яким є російська війська, і весь це здача півдня, і весь це треш. І вони всі бігають з однакову формулу. Ну, зараз ладно, а після війни спитаємо, питателі великі. Він прямо дав команду. У нього там на Лаврській сидить батальйон тероборони, де всі Луценки, Емеляни і прочі там в навітніх касках і в бронежилетах позують. Люди в бездоганно чистому житті. Да, позують в якості страшних військових, і він якийсь статус отримав цей батальйон. Тобто вони ще всі будуть учасниками бойових дій. То ми все це знаємо, тому що ми найбільш поінформована структура в країні. Знаємо і знаємо кому, як, коли, які накази даються. Вони нічого іншого не вміють. Вони можуть грати лише на розділення. От я давав інтерв'ю профільному каналу, який, до речі, мені після війни почав багато запитувати. Там є нормальні ведучі, ми нормально спілкуємося, інформуємо Україну, я їм дуже вдячний і так далі. Але от там був якийсь пул журналістів, я жодного не знав з них. І вони мене питають одразу, коли там перше повідомлення, що можливе відмовлення від НАТО і так далі. Але ж відмовлення ніякого нема. Просто зараз будується конструкція, яка краще має бути за НАТО, принаймні. По архітектурі, яка будується, тому що в НАТО 5 стаття 60 діб спрацьовує, а в тому конструкції, яку ми будуємо, за 3 доби має бути спрацьовувати. І там інше. Але менше з тим. Вони кажуть, що мене питали про будову. Годину я давав інтерв'ю, і вони цитують постійно російські джерела. Лаврова, там, Піскова і так далі. Я вже не витримав, говорю, шановні, а там багато журналістів. Шановні колеги, навіть за канонами мирного часу потрібно, значить, думку одних і думку інших. А де, коли буде думка натівського керівництва або українського? Тому що є позиція президента, голови офісу, Рахамі, всіх-всіх-всіх. Там подаліка, які людина коментує перемовини. Вони кажуть, така росіяни вже сказали, вони мені говорять, то гарно українську мову. Я говорю, ви йобалися, чи що, блядь? Ребята, ми не ввели, тобто державна влада України, оголосивши воєнний стан, не ввела воєнну цензуру. Вона зобов'язана була це зробити. Але вона її не ввела, тому що вона що? Захотіла зберегти європейські цінності, свободу слова, свободу критикувати влади під час війни. І жодного мораторію не об'являли, не закликали до мораторію. Критикуйте. Так далі, так далі. І як ви це користуєтесь? Ви час годину розганяєте по національному каналу російські цитати, але ж ви сказали, я вже розумію, що Росія то. Ізвиніться за банальності, але говорю, Росія ж це суцільна машина інформаційної війни. Ну, вибачте, що я змушений це повторяти. Такі речі. Кажуть, ні, ну Лавров вже сказав, вони ж сказали, що ви на це погодились, там і так далі. Так далі. Ми маємо спитати. Я говорю, так процитуйте наших, які коментують ті самі перемовини, які є учасниками перемовин. І кажуть, що російська брехня, що зовсім все інакше, і так далі. Так далі. Ні, російські джерела сказали. От вони годину це цитували російські джерела. Бляха, це як шарій, це як шарій. Українське командування сказало це, я в це не вірю. Російська Міноборони склонен вірити. Так. Росіяни ж кажуть, головний аргумент, росіяни ж сказали.
Я говорю, ви хоча б Financial Times процитували, які так, росіяни л'ють і платять гроші, щоб вони публікували. Це все ну, як не напрямую, вони передають кореспондентам, ні, існує... як страшне джерела. Там, ні, да, там же існують агенції, які вирішують ці питання. Але хоча б Financial Times, говорю, ви ж напрямую цитуєте Лаврова. Там і Блумберг можемо зарядити. Да, воєнних злочинів і так далі, воєнних злочинців прямо зараз цитуєте і так далі. Я говорю, жодного, ну не іноземця, ні нас, ніхто. Я говорю, хоча б Ердогана процитують, а так ні. І близько такого немає. Ну, от все, що треба чекати від окремої політичної сили. Ну що, дітки, время ходити по-большому, пукати треба було раніше.